У непрості часи для України хтось захищає державу в тилу на Сході, а інші допомагають захисникам на місцях. Благодійний концерт «Доленосні пісні Україна» на підтримку мобілізованих в зону АТО викладачів організували чернівецькі студенти. «Доленосні пісні України» – композиції різних часів. Та виконавців. На благодійному концерті молодь співала, показувала театралізовані сцени та цитувала великого Кобзаря. А слова його пророчі і сьогодні глибоко актуальні. Ми хотіли показати, як наскільки наші студенти обдаровані і як вони все сприймають. Це нас цей патріотичний дух і як вони люблять свою країну. Студенти самі обирали пісні. Кажуть, неважливо, якою мовою виконувати композицію. Головне, щоб вона була актуальною та об'єднувала людей заради спільної мети. До концерту готувалися 3 тижні. Ми були завжди налаштовані, тому що у зв'язку з подіями в країні, я думаю, що кожна людина, яка бере участь зараз в цьому концерті, налаштована на надію, налаштована на позитив, але принаймні всі недоліки, які відбуваються зараз, потрібно висвітлювати, і люди повинні про це знати. Організували захід студентська рада та працівники Чернівецького торгівельно-економічного інституту КНТУ. За словами художнього керівника концерту Юлії Пацаранюк, учасники хотіли через пісні розповісти історію України. Ми переходимо історичними етапами, тобто ми переходимо революцією на граніті, революція помаранчева, революція гідності, тобто все те, що з нами, що в наших серцях. Усі зібрані кошти відправлять на схід країни мобілізованим викладачам ЧТІ КНТУ. Юрій Гомонович, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.